Росія повинна заплатити за порушення зобов'язань за Будапештським меморандумом. Про це заявила заступник держсекретаря, США, спілкуючись із журналістами в Києві, водночас Роуз Готомюллер. переконує, від початку російської військової агресії. Сполучені Штати зробили усе можливе для належної підтримки нашої держави. Сполучені Штати здійснили найважливіші кроки, щоб захистити Україну. Ми ініціювали впровадження санкцій проти Росії, котрі працюють не миттєво, але вже почали впливати на російську економіку а з часом завдадуть більшого удару. Я не вважаю, що Сполучені Штати є за що критикувати у підтримці суверенності України. Ми зробили і будемо робити усе можливе.